Єдиний на Україні великий сад хурми знаходиться саме на Закарпатті у місті Виноградів. А займається цим жінка, яка 18 років тому зрозуміла, садівництво – це улюблена справа життя. Я побачила передачу про кримську хурму. Є такий садовод Волков у Донському біля Сімферополя. Він розказував, як прекрасно росте хурма в Криму. Я думаю, ну чому? У нас майже подібні умови, і попробую я засадити. Заказала в нього 50 дерев. Ну, звичайно, що дерева були, ну як, на примітивному рівні. Тоді з них прижилося лише менше половини дерев. Проте зараз у саду пані Наталії близько 270 дерев і 60 сортів хурми. Це італійська хурма, називається Тіпо. Це. Рядом це гібрид, гібридна хурма, це схрещена хурма, вирощена в Нікітському ботанічному саду, росіянка, котра витримує до мінус 25 градусів. Потім там є чоколатіно італійська, вона, ви потім попробуєте, вона тверда, вона вже зелена, але вона вже солодка. Її вже можна їсти прямо із дерева, або інакше називається яблучна хурма. Там далі є пам'яті Черняєва, ну дуже багато, багато. Хурма – дивовижний фрукт, а точніше буде сказати – ягода. Дієтологи і лікарі рекомендують уживати хурму регулярно протягом всього періоду з листопада по лютий березень. Це допоможе зберегти здоров'я і зміцнить імунітет. Перше, там калію дуже багато. У старшому віці сердечникам дуже треба калій. Ну, звичайно, магній, далі йоду. Йоду, правда, мені здається, менше, як у нашому інжирові аборигенові. От ми підійдемо, я розкажу про наш інжир-абориген. Ну, є у хурмі йод. Але багато її їсти нічого, тому що вона як-не-як терпка. І вона може закупорити кишечник. Останніми роками в Україні починає культивуватись озимина. І у саду пані Наталії вона також є. Цьому деревцятові років 12. Воно дуже повільно росте. Значить, озимина любить заболочені, прохолодні міста. Вона витримує 35 градусів морозу. Тут вона некомфортно себе чувствує, зато вона така. На Чорній горі повністю умови сприяють вирощуванню інжиру. У цьому саду росте навіть унікальний турецький сорт. Є турецький інжир, котрий інде рости не буде, тільки в теплих краях, тому що його має запилювати оса бластофага, котра живе тут на Чорній горі точно. Інде, я не знаю, навряд чи інде вона є, тому що їй треба тепло. Якщо з'їсте більше як 6, 7, 10 цих, він багато йоду має, він спалює слизисту оболочку. Вам після того, поки не відновиться у роті, взагалі нічого не можете їсти. Він дуже корисний для тих, хто має проблему із щитовидною залозою. У Виноградівському незвичайному саду росте і вологолюбивий ківі. Проте з його вирощуванням є кілька нюансів. Привезла ківі Gold, але щось воно тут у нас не дуже любить. Ківі в мене не дуже любить. Це дуже вологолюбна рослина, його треба немерено поливати. А тут з водою проблема. Воду я заготовляю взимку і весною із сталих вод. Спеціально у мене басейни великі. Зберігаю, консервую, а потім літом використовую. Гранат – це справжня аптека в мініатюрі. У плодах цього фрукта є присутніми вітаміни С, П, В6, В12, Е, мікроелементи та мінерали. Проте пані Наталія його вирощує через яскраве і гарне цвітіння фрукту. Для мене гранати, я їх держу із-за квітів. Вони прекрасно цвітуть. Маки і гранати цвітуть майже одночасно. Но то краса неописуема. Вони як вогонь. Весь кущ червоний-червоний. За освітою французький філолог пані Наталія більше десятка років тому зрозуміла, що садівництво – це хобі, яке поступово стало справою життя. Я весь час тут, від ранку до вечора. Да. Та ви що, це моє життя. Це дійсно моє життя. Я вже тут 18 років. Да, пройшло скільки часу, я
тут поки що. На досягнутому господиня не збирається зупинятись. Кілька років тому посадила фісташки, які вже за 10 років дадуть плоди. У перспективі пані Наталія хоче ще спробувати вирощувати оливки.